Понад 1600 робочих місць дали Вінницькій громаді підприємства, які релокувалися з зони активних бойових дій. Окрім того, вони активно підтримують армію та платять податки у бюджет Вінницької громади, тим самим підтримуючи економіку країни. Про це сьогодні говорили на круглому столі, який був присвячений релокованому бізнесу. Більшість підприємств планують продовжувати працювати саме на Поділлі, навіть після перемоги. І їм вкрай необхідні працівники різних сфер. Які умови має можливість отримати релокований бізнес в місті Вінниці, які можливості є в громади, які є програми, а в нас програм досить багато, і на нове розтворене робоче місце, і на встановлення сонячної електростанції, і на компенсацію ЄСВ, тобто багато чого сьогодні, а і пільгові кредитування, якщо вони беруть кредити в банках, ми відсотки можемо компенсовувати.